Це лікарня швидкої допомоги, у яку доставили водія. Пацієнт доставлений 4 квітня о 23:35 бригадою екстреної медичної допомоги. Обстежений, госпіталізований у відділення екстреної медичної допомоги з діагнозом закрита травма грудної клітки, забій грудної клітки та забій також грудного відділу хребта. Загальний стан середнього ступеня важкості, проводиться до обстеження пацієнта. Ми знаходимося на вулиці Миколинецька, 29А. Водій автомобіля Mercedes-Benz непорший з керуванням в'їхав у пору бікборда, внаслідок чого загинула пасажирка. На момент аварії в автівці перебувала 36-річна дружина водія, повідомив речник Нацполіції Сергій Крата. Внаслідок цієї дорожньо-транспортної пригоди пасажирка автомобіля, це дружина водія, який був за кермом, загинула на місці події, отримавши травми, несумісні з життям. Водій наразі перебуває на лікуванні у лікарні, його життю та здоров'ю нічого не загрожує. За даним фактом, поліцейські порушили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України для з'ясування всіх обставин цієї дорожньо-транспортної пригоди. Попередньо взято кров водія на вміст алкоголю та наркомісних речовин. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини.